Вітаю всіх на конституційній кухні. З вами я, Геннадій Друзенко. Як завжди, будемо говорити просто про головне. Сьогодні ми знімаємо нашу розмову напередодні Нового року. Це завжди такий період, коли підбивають підсумки, мріють про майбутнє. Я з радістю запросив в студію людину, яка, попри те, що може не з книжок розповісти про наше, як мінімум, модерне минуле від боротьби за незалежність до її звитяг і поразок, але також не розучилась мріяти про майбутнє, за що я дуже з великою повагою ставлюсь. Юрій Іванович Костенко. Це, ви його вже знаєте, це не перший наш запис. Юрій Іванович, вітаю в студії. Доброго здоров'я. Як ви думаєте, рік такий був волатильний, як би сказали, на фінансових ринках? Тобто відчуття скакало, то завтра бомбити будуть, то начебто все добре. Можемо сподіватися на якийсь кращий рік наступний чи гірший? Я б так сказав, виходячи з досвіду. Щодо страшилок широкомасштабної військової агресії з боку Росії, то, як на мій погляд, це малоймовірний сценарій, абсолютно. Чому? Це дуже просто. Виходячи із історії воїн, я трохи знайомився як політик, можу сказати, що ті, хто починали війну, завжди були на економічному підйомі. Росія на економічному спаді. І це один параметр, який не дозволить Росії широкомасштабну військову агресію. Друге, всі, хто починав війни, вони отримували додаткові ресурси в процесі війни. Ну, класика, Гітлер, в нього не було ресурсів енергетичних. Почалося все із захоплення вугільних регіонів у Європі. А тепер подивимося, що Росія може отримати внаслідок війни з Україною, навіть без допомоги Заходу. Колосальні втрати. Економічні, політичні, військові. Тобто починати війну із втрат, йти на це, ну це треба бути повністю божевільним. Хоча там Путін багато оцінок різних, що в нього в голові, але... Не схожий на такого. Але я про інше хочу сказати. Але всі знають, що Путін не безсеребрянник російською мовою, і що в нього теж багато активів по світах, тому наважуватися на таку авантюру, я думаю, що не буде. А тепер щодо другого сценарію, які... Райдужні перспективи можуть очікувати Україну. Я президента послухав, думав, яка класна країна, де він живе. Ну, в мене не такі. Він, не ми. Ні, я ж кажу, в мене не такі райдужні оцінки наших перспектив майбутнього року. Чому? Це дуже просто. Українська влада 30 років намагалася обдурити економіку, так як Радянський Союз. Це довело Радянський Союз до розпаду. Я тільки одну цифру назву, щоб не втомлювати наших глядачів. Ціни на енергоносії, а це база для всіх подальших ціноутворень. В Радянському Союзі 7% від світового рівня. В світі, ну, де як, але в принципі світ більш-менш координовано цінову політику на енергоносії відпрацював. І саме тому, що вся економічна система базувалася на цьому абсурді, Союз і розвалився, економічно розвалився. Тепер Україна. 30 років ми намагаємося через різні махінації стримувати ріст енергоносіїв. Ми відкрилися світу, Світова організація торгівлі, ми є членом, асоціація з Євросоюзом. Тобто економічно ми відкриті. І в нас не може бути ціна інша для громадянина, ніж ціна для, наприклад, поляка, там, ну, ті ж комунальні послуги, чи для тих, що живуть у прибалтійських республіках, громадян. Тобто вся ця політика стримування цін замість введення того, що зробили і поляки, і прибалти, дотаційна політика. Дотаційна тому, хто не здатний платити високі ціни. А друге – це високі рівні і темпи розвитку малого середнього підприємництва, які дозволяють людині самому платити, вирішувати свої проблеми і платити. От і на цьому, на превеликий жаль, в цьому році закінчуються всі махінації. Те, що зросли ціни на газ до космічного рівня, трохи впадуть наступного року, без всякого сумніву. Але все рівно українська економіка цього не витримає. Коли отримали підприємці платіжки з грудня місяця, де ціна в 5-6 разів більша, то одразу з якими отримали відгук
підприємництва українського. Всі тепличні господарства стали в один момент збитковими. Почали зупинятися. Молочна промисловість зупиняється. Тобто фактично вся економіка зупиняється. А на ній же трималася та низинна економіка, яка давала робоче місце, відрахування до бюджету і все інше. Тому в мене дуже з цього приводу, як людина, яка займалася більше 10 років дуже фаховою енергетичною політикою України, дуже сумні очікування наступного року економічного, в першу чергу, аспекту. Тепер другий аспект – це мале середнє підприємництво, яке є становим хребтом будь-якої ринкової економіки. Мало б бути, да, і у нас. Я кажу про світову практику. В Україні нічого не робилося для розвитку цього. Ніякої дотаційної політики для фермера не було. Ніякої підтримки малого середнього підприємництва, як в державній стратегічній економічній політиці, не було. А відтак наступають дуже важкі часи для цього виду діяльності. Ну і саме головне, за рахунок чого Україна могла б пройти більш-менш і енергетичну кризу спокійно, і більш-менш оживити економіку. Я назву, знову ж таки, декілька цифр, вони дуже вражаючі. Цього року навесні держсекретар Блінкен, новий держсекретар, заявив пану Зеленському про те, що за підрахунками спеціалістів і експертів США, в Україні розкрадають навіть не всі олігархи, лише та топ-верхівка олігархів, він назвав це кланові олігархи, розкрадають 30% ВВП. Я поцікавився, а що ж таке це за конкретна цифра? В 2021 році, ще цифр немає, в 2020-му є. По 2020 році економіка України виробила продукції на 156 мільярдів доларів. 30% – це 46,5 мільярдів доларів. Багато це чи мало? Державний бюджет на цей рік десь буде близько 38, там, можливо, мільярдів доларів. Тобто на наступний рік 40 приблизно. Тобто може більше, бути. Ніж весь державний бюджет. Ніж державний... Тобто оборона, медицина, навіть держчиновний. Так, це той колосальний ресурс, який можна спрямувати на дотацію малому середньому підприємцю, на дотацію пенсіонеру, який не може розплатитися за комуналку. Цей ресурс може бути спрямований на оборону, цей ресурс може бути спрямований на все, що потрібно на державі. На модернізацію, врешті-решт. Звичайно, для проходження періоду модернізації. Тобто це все рівно, як бігти, коли з тебе тече весь час кров. А тебе примушують швидше і швидше бігти. Що буде? Обезкровлення. Я тільки один назвав ресурс і резерв. А якщо додати до цих унікальних можливостей України, яке вона сьогодні має і втрачає, то знаєте, я тільки назву, знову ж таки, із енергетичної теми рішення в Глазго. Останнє рішення вересневе. Кліматичного чергову форму. Вони дуже жорсткі. До 30-го року багато європейських країн відмовляються від споживання газу. 35-те заборона використовувати газ у навіть виробництві якоїсь продукції. Одразу санкції. Українська економіка вся побудована на газу. СО2, викидах СО2. Або це використання газу, або використання вугілля, або при виробництві товарів, робіт і послуг величезна складова СО2. Це так званий зелений перехід. Тобто, і ми потрапляємо на оподаткування на цей так званий. І не тільки оподаткування, а на відмову від української продукції. І не тільки в Європу, по більшості країн світу. Тому хто про це говорить? І в привітальному ви згадали там якусь промову. Це чомусь називалось послання до Верховної Ради. Так. Там хоч є слово про перехід на без вуглецеві технології. Ні, там є, що кожна дитина через 18 років буде від вуглецю українського отримувати гроші на навчання. Ну, як кажуть, в народі... Юрій Іванович, повернемось. Президент, війну оголосив головному олігарху, закон пролобіював про олігархів.
Здається, хто так ще воював з всіми, хто б? Кровосісями, сказав би один прем'єр. А хто у нас головний олігарх? Я знаю, що там є когорта, яку називають клан олігархів. Ну, вважається, що Ахметов принаймні завжди очолює топи. Ну, він, так, по Форбсу він поки що номер один. Але я думаю, що вся ця боротьба з олігархатом обернулася для реальних підприємців, які не входять у цей клуб кланових олігархів, страшними речами. Я спілкувався з одним великим капіталістом українським, який поза державним бюджетом працює, тобто він не цупить з державного бюджету, схем ніяких. Тобто не сидить на потоках. Так, так він мені сказав, що Юрій Іванович, так все те, що прийнято, працює проти мене. Мені тепер кожну платіжку, яку я повинен провести, ну, в силу економічних зобов'язань, мені треба доказувати, що я не олігарх, що я не поцупив з державного бюджету, і ця кількість така паперів виростає, і так далі, і тому подібне. Тобто, тому попало все воно не проти вартість тих... ведення бізнесу зростає. Звичайно, так? Звичайно. Не проти тих, начебто, проти кого закон був спрямований, а проти тих, виробничників, які платять податки, створюють робочі місця і тримаючи цю економіку українську. Так, і врешті-решт, ну, логіка ж дуже проста. Оці от олігархічні, чи болі, якби назвали їх в Кореї. Тобто вони дійсно величезні замовники абсолютно нормального прозорого бізнесу, які субпідрядники. А так вони всі стають контрагентами олігархів. І стучать треба за новим законом. Ну, все закінчується, пане Геннадію. Я хочу сказати... Я от хочу, да, в цьому ж полягає питання. Чи 22-й, в мене таке відчуття, що це черговий вирішальний рік буде для України. Чи дійсно холодильник остаточно переможе оцю реальність в телевізорі, яку вони мастаки створювати? Ці, напевно, найкращі майстри за усіх. Тобто, от, що подивишся, я ж недаремно сказав, що захотілося мені в тій країні пожити. Але ж, знову ж таки, закони жанру завжди програють законам фізики, хімії. От, не дай Бог, стане зараз холодати в квартирах, то телевізор не спасе. Ну, бачите, Боженька і тут допомагає Україні. Тримає і грудень теплий, і січень початок, принаймні, теплий. Так що, дякувати Богу, ми ще тримаємося в теплі. Але якщо говорити про реалії, ну, наприклад, якщо брати по енергетичним запасам, вони ж дуже сумні. Там, на Центренерго прийшло судно із Венесуели 84 тисячі тонн. Ну, це, кажуть, на два дні роботи ТЕЦ Центренерго. Чому державний, да, тільки державний. Це тільки державний, так. А чому так відбулося? Тому що запустили Коломойського менеджмент на Центренерго, який вибрав усі ресурси Центренерго. Центренерго за один рік просто став банкрутом. І кошти, замість того, щоб купувати влітку вугілля, пішли на схеми. Крапка. На купівлю нерухомості в Клінвленді, як ми зараз знаємо. Так. Тому при такій економіці абсурду, звичайно, що ми постанемо перед новими випробуваннями. А знаєте, ну в кожній же кризі завжди криється шанс. Інше питання, не можна скористатись або не скористатись. Я от уявимо, що Україна прийшла до чергової, увійшла в таку сильну зону турбулентності, народ незадоволений, а це видно, що зростає. Довіра навіть до Зеленського падає, причому що вона вже падає, так. Да. Його вічний альтер-его Петро Олексійович робить все, щоб скинути. Ахметов дає канали всім народним президентам, починаючи з Гордона. Які, да. І ми знову ж таки потрапляємо дуже в цю ситуацію, коли, да, ви праві, Путін, напевно, при тих силах і засобах, як кажуть військові. Ну, я з усіма радився, дійсно, це наразі швидше таке брязкання зброї, ніж готування до війни. Але ми ж самі себе, як самі себе звоювали, колись писав Мазепа. Так. Чи не може, чи не входимо ми в цю зону, коли влада просідає через свою віру в мультики, а такі цинічні, але ресурсні гравці, які дійсно викачали дуже багатий ресурс цієї економіки, просто грають в гру «так ні дистанція ж ти нікому». Грають, на превеликий жаль. Оце те, що мене найбільше хвилює, що начебто великий капітал, навіть олігархічний, України, він чомусь знову і знову повторює цю заяложену платівку совєтської типу економіки. Безвідповідальність, крадіжки. Зараз вони просто стали геометричні прогресії, зросли, мається на увазі.
І відповіді на питання ж немає. Для чого ти борешся за владу? В усьому світі за владу боряться політичні сили, ідеологічні, які мають чітке ідеологічне спрямування. Для реалізації своєї програми, звичайно. Правий центризм – це економіка. Економіка і економіка. Економіка дасть нові робочі місця, доходи бюджету, все інше. Критика лівих партій. Давайте вже нам місце в уряді, а ми ці набутки економіки дамо у вигляді пенсій, зростання, заробітні плати, соціальних, освіти, і соціальних програм. Абсолютно і так вірно. Іде крок за кроком. Дві педалі, так вони, так. Жирка нагуляв. Що в українській політиці відбувається? Прийшов один, наобіцяв, 5 років просидів, народ розчарувався, бо все навпаки. З'являється другий. Заносіть наступного місію. Так, точно така ж ідеологема. І уже, значить, перепробували і молодих, і красивих, і розумніше буде попереду, перепрошую. Але, в принципі, ну всіх, весь типаж лідерський жінок типаж. Ще, ну да. Куди? Ну, ця жінка, вона і на кріслі прем'єра такого наробила, що, я думаю, Україні ще дуже довго треба буде від цього відходити. Я не про це. Я про інше. А де ж ідеологія? І в цьому вже є проблема. Тобто це завжди димова завіса, так. Вони там розповідають, але в принципі все йде на як попиляти ресурс між конкретними групами впливу. І тут головне питання постає. От я над цим багато думаю, що ви думаєте. От ви типовий європейський політик. Тобто вас водій не привіз, охорони я не бачив. Ну тут же різні люди в гості приходять до мене в студію. Я можу порівняти. І це правильно, коли ти зробив свою якусь місію, чи ну як дозволили обставини. Вийшов і дивишся людям в очі, там живеш собі, повернувся на викладацьку роботу. Ну, напевно, з наших Іханурова ще можна згадати, який спокійно зараз там викладає собі. Більшість же просто, як мій казав, вчити влада як кокаїн. Як присіли на це, так вже просто себе не мислять без влади. Як нам повернути у владу? Бо це розуміє, що це інструмент реалізації певної візії. Та, програми можуть змінюватись, бо життя там впали світові ціни, ти не можеш дозволити те, що в гарні роки. Але певний такий стратегічний напрям у політика має бути, бо це його робота, це його перша ознака профпридатності. Я, пане Геннадію, прийшов в політику з науки. А наука привчає вчитися. З фізики. Так, яка? Вчитися. І от дивіться, я був міністром екології найуспішнішим в Європі. Це висновки Європейського Союзу. Тому що проведена була комплексна екологічна політика, реформа на основі прийняття законів. Більше 20 було прийнято законів. А потім і адміністративні удосконалення. Зокрема, міністерство стало не просто не екологічним, але ще й регулювало питання ядерної безпеки. Ну, дуже потужне. Це ми взяли за аналог німецьке міністерство, яке очолювала колега Меркель. О, то ви були візаві. Так. І цьому я навчився, з одного боку, від партнерів західних, екологічній політиці. З іншого боку, я закінчив екологічну академію в Женеві. Богдан Гаврилишин покійний вже, але він якраз зібрав першу групу таких перспективних політиків. І всього-навсього 2 тижні нам читали, як західний світ вирішує екологічні проблеми. І це зовсім інша політика. Тепер повертаюся, звичайно, коли я став вже лідером партії, я теж вивчав, як працюють правоцентристські партії, і Німеччина, і Австрія, і Латвія. Навчався. Я зрозумів, що таке демократична система, базована на змагальності політичних ідей. І намагався Українську народну партію, яку очолював 15 років, перетворити із, знаєте, такого бронівського руху, бо ми вийшли дійсно з Народного руху України, а там були всі ідеології, правоцентризм європейського штибу. Угу. Дуже тобто багато зроблено. Європейські народні партії, так, як правило. Так. Дуже багато було зроблено, але там помаранчева революція, наша Україна, і коротше, цей процес зупинився. Тепер мій рецепт, що треба Україні. Один тільки є шлях для того, щоб українську політику повернути до європейських норм, правил. Чи навернути радше. Ну, або навернути, мабуть. Це коли українські підприємці
малі і середні, частково великий капітал, усвідомлять свою відповідальність, пане Геннадію, за те, що відбувається в державі. От подивіться, я тільки один штрих. З ким не говориш, хто платить за українську політику? Ну, хто? Олігархи називають конкретно. Вони на кожних виборах свої нові проекти, де там підбирають вождя народу. А часто, оце ваш майбутній і не вождь. Один, да. І за це ж вони платять дуже великі гроші. Ну, не з власної кишені, з державної кишені. Але ця інвестиція повертається в сторицю. Звичайно. А я питаю, наприклад, там голів асоціацій українських. А скажіть, будь ласка, а чого олігарх, який витратив на те, щоб отримати владу, там сотні мільйонів доларів, чого він має на вас працювати? Ви не можете мені дати просту відповідь? З якої це, перепрошую, дурної голови олігарх почне працювати на ваші інтереси, щоб була у нас економіка, яка підтримує, політика, яка підтримує економіку середнього класу, економіку малого, середнього підприємництва? Да. Це ж йому невигідно, бо він монополіст. Монополіст завжди отримує надприбуток від монополізму. І політичний вплив. Звичайно. Тому, прикладу, Швейцарська народна партія, правоцентристська партія, вона ніколи менше, ніж 30-35% на виборах не бере. Чому? Та тому, що вона об'єднала усіх підприємців, малих і середніх підприємців. І це партія, без якої не освячується жодна більшість у Швейцарії. А якщо вони бувають такі випадки опозиції, ну, ліві перемогли, то з ними все рівно ліві радяться, коли треба проводити серйозні рішення загальнодержавні. І тому така політика збалансована, ефективна, економічно приваблива, вона в Швейцарії там вже сотні років. Тепер, повертаючись до України, питання, що ще треба українському підприємцю для того, щоб він збагнув, що він не один, їх десятки, сотні тисяч. Якщо говорити про бюджети, які вони можуть скласти, то там жоден олігарх не витримає такої конкуренції. Ну, пане Геннадію, ну це ж просто взяти і підрахувати ці унітарні речі. Але є якась недовіра. От я бачив кілька проєктів. Тобто, на жаль, наш бізнес, можливо, зараз нові паростки, і вони люди, які грають по правилах. Але навіть середні роки підприємців, там я з аграріями мав з великими справи, тобто вони всі вийшли з того дикого заходу, да, хто перший стріляє, той виграє. Так. І це ж українське прокляття, невіра в спільне, да, в спільну справу, в республіку. Тобто, от своє село, свій хутір, іноді вони чудеса роблять. Я дивився, тобто, я бачив, як приїжджали німці з Баварії і дивились наші чудеса, комп'ютер веде ці комбайни, все. Як тільки їм двом треба сісти домовитись, ну, на короткій дистанції, там ще от на вибори вони можуть там кілька завести під якоюсь франшизою, але це не партія, там аграрна була, будь ласка. А так ні. І тут і програють через це. Тобто вони реально програють. Бо ви праві, олігархи свою інвестицію відбивають старицею. Бо це, власне кажучи, їхнє природнє середовище – це монополія. Замах на монополії – це дуже цікаво. Це чому я весь час говорю, що Зеленський пускає дим замість того, щоб рубати руки. Тобто це демонополізація. Бо поки ДТЕК володіє там 70% теплової енергії, яка боротьба з генерацією, з олігархами? Яка боротьба з олігархами? Причому не він же один, тут можна привести приклади. Як нам достукатись до цих людей? Бо ну, вони несуть більше втрати, от особливо від того, що держава ж працює в позаправовій парадигмі. Тобто суди дуже сумнівні, тобто хто багаті, аж доходить до Лондона, це величезні витрати просто на судові. Вони непідйомні. Відбитися, тобто тут колись мій колега-адвокат Євген Солодко сидів, ми говорили, тобто чому такі часто бізнес український дуже важко конкурувати. Він змушений закладати фактично на міні-державу всередині. Свою службу безпеки, свої юристи, свій корупційний податок. І відбиватися. І на кого це лягає? На українського споживача. Кінцевий платник усього, що не робить українська політика, саме споживач. І тому ціни в Україні для споживача стали вже найвищими в Європі. Це так тільки кажуть, що там низькі. А якщо подивитися потім, як це... Ну, вже ж відомий факт. Багато продуктів харчування набагато дорожчі це в Україні, факт. Ніж в європейських країнах. Причому розвинутих. Людина, як я в Британії жив, я жив в Німеччині і можу підтвердити, особливо взимку це просто. Ну, от саме елементарне, я до цього буму так званого відпочинкового з'їздив на 3 дні в Буковель. Угу. 30 євро денний квиток. До скіпас.
У Австрії було, ну, принаймні, останній раз, я там був вже декілька років назад, 25 євро денний квиток. Австрія – це одна з найбагатших країн Європи. Да? Оце вам приклад того, що таке сьогодні українські реалії життя. І за, хто повинен платити за абсурдність економічної державної політики? Кінцевий споживач. Тепер питання недовіри. Знаєте, в певною мірою це вже питання нівельовано, недовіра. Останні вибори місцеві показали, що підприємці об'єднуються. Це теж підприємці правда. Об'єдналися під мерів, яким вони довіряють. Підприємці об'єдналися, наприклад, до Черкаської області. Там величезний потенціал аграрний. Це... Об'єдналися і повністю контролюють обласну раду. Те, що їх цікавить. Обласна рада впливає на те, що стосується аграрія Черкащини. Тобто, знаєте, паростки з'являються. Недовіра недовірою, але є потреба спільних дій для захисту свого інтересу, економічного інтересу. Тепер державний рівень. Уже є також розуміння, що жодна ця місцева партія, які були на місцевих виборах широко представлені, вона не спрацює на загальнодержавне. І вони вже починають шукати. Питання в іншому. А з чим до них іти? Ну, я можу, знову ж таки, рецепт, як людина з 30-літнім досвідом. Рекомендація дуже проста. А ви подивіться, що ця партія зробила, який в неї родовід. Не довіряйте, можу однозначно і просити, і рекомендувати, не довіряйте новим партіям. Категорично не довіряйте. Нові партії – це нові проекти. Нові проекти не мають. Якщо, навіть чисто, я не кажу, що це там хтось там якийсь тіньовий олігарх, як правило, за ним стоїть, але навіть не тому. Це відсутність політичного досвіду, відсутність політичних знань, відсутність розуміння, а дійсно, кому я довіряю владу. Влада ж це найцінніше, що є в громадянина. Голос, який обирає владу. Бо все інше похідна від того, якою буде політика, якою буде економіка, яким буде життя. Поки що більшість виборців, особливо, знаєте, із менталітетом, як в народі кажуть, ковбасним, так, не розбираються. Вірять тільки на те, хто побільше обіцяє. Ага. Але ж підприємець вже розуміє, що це обіцянка цяцянка, а дурному радість. Тому підприємці повинні вже врешті-решт усвідомити свою відповідальність за те, що робиться в державі. Раніше вони казали дуже просто, та я маленький, що я там можу? А от зараз якраз наступив... Вони повертали, да, опірилися, правда. Наступив той момент, коли він все може. Тому що в українському прислів'ї гуртом і батька добре бить, є відповідь на питання, а що робити сьогодні, щоб захистити державу від олігархів? Їх же мало, ну десяток, а їх сотні тисяч. От відповідь на питання. Я тут з вами погоджуюсь, але є ключове питання в технології. Тобто ключик, який відкриває двері влади, це от у нас же політика безумно персоналізована, не тільки у нас. Це очевидно вплив, ну, вплив телевізора, вплив медіа, бо ну, велика країна. Якщо в маленькій країні можна дійти від дверей до дверей, то в великій країні, на жаль, кого бачать в телевізорі, за того і голосують. Особливо, якщо він чи вона там вміє говорити, а ще якщо за нею там гріхів ще не назбирав, чи ще невідомі. Тобто, мені здається, що позиція, яка може цю систему переналаштувати, тобто це нормально. Я сам дуже радий би був, якщо б в Україні була нормальна прем'єрська система. Це дійсно, тоді партії виходять з ідеями, вони конкурують, вони не випалюють навколо себе простір, бо завтра треба домовлятися в парламенті. Але на сьогодні, ну, ми бачимо навіть рейтинги довіри, тобто все ж таки українська політика дуже заточена на цю персону президента. Напевно, тому що у нас прямі вибори цієї. От ми тебе вибрали, і очікування завищені. Тобто, хто накаляв в ліфті, президент відповідає. Як нам... І тому я думаю, що одна з речей, тобто, що бізнес, він же дуже прагматичний. Він починає настроюватись на того, у кого бачить шанси перемогти в цих головних перегонах країни. Чи потрібно шукати якогось лідера адекватного, який би зміг перебудувати систему зсередини? Бо зовні це революції, це дуже така небезпечна гра. Звернемося до практики інших країн, історичної практики, бо саме там відповіді на всі ці питання. Вони дуже очевидні. Лідер сильний дуже відігравав велику і важливу роль у тоталітарних режимах.
де одноосібне управління. Або авторитарне. Та, авторитарне, тоталітарне і все інше. У демократичних системах лідери не можуть самостійно вирішувати складні державні проблеми, реформістські навіть, позитивні. Чому? Тому що потрібен закон, а закон приймає більшість. І навіть якщо це партія, з якої вийшов лідер держави, президент, не завжди це вдається. Саме дуже цікавий і показую приклад от наших сусідів поляків. Президент Дуда наклав вето на закон, який там хотіли провести, щоб заборонити... І провели через дві палати. Щоб заборонити одній з корпорацій США, медіакорпорації, причому це National Geographic, це ж відома, значить, корпорація, заборонити показ їхніх критичних щодо оцінки влади. Тобто фактично віджати у американців ЗМІ, а не з провідних. Дуда... Партія «Право і справедливість», партія більшості. Да. Але тут вже зіграли, бачите, протиріччя між партійним інтересом і інтересом його як голови держави, бо він чудово розуміє наражатися на проблеми із США для Польщі. Яка маючи вже напругу з Євросоюзом, тобто треба ж... Тому в цьому сенсі є приклад той, що без більшості Верховної Ради, тут, перепрошую, парламенту, вирішувати питання самих радикальних таких реформ неможливо. У нас, в принципі, якщо говорити про нашу українську конституцію, то вона більш-менш збалансована. Це неправда, що це проблеми там, хто начальник в державі, чи президент, чи прем'єр, там, чи голова Верховної Ради. Це ж традиційно в цьому трикутнику всі інтриги. Я ж пройшов всі системи, до речі, українського парламентаризму. Спочатку це була чисто парламентська держава. Після проголошення незалежності уряд сидів як зайчики, поки парламент не приймав рішення, кого в уряд, кого з уряду там і все інше. Потім, коли Кравчук став президентська і був закон про президента, він був голова держави і голова уряду. Кравчук. І це ми пройшли. Потім почалося оці балансування парламентсько-президентське, президентсько-парламентське, це Кучма, потім Ющенко. І всі форми ми управління державно пройшли. А результат який? Ми з вами на початку говорили, який результат. Немає результату. Чому немає результату? А немає більшості об'єднаної державної ідеї. І постійно більшість, спочатку це була до 2002 року комуністична більшість. Ну, ви зрозумієте, що вони будували в Україні незалежно. Комунізм, там, соціалізм розвитий, тільки не демократію. Це я досконально знаю цей період. Потім з'явилася в 2002 році такий, знаєте, конгломерат. Наша Україна, я б її назвав така ліберальна частина. Їда – це такий прагматичний, консервативний совок, ну, але виробничий совок. І народилося оце все, що ми сьогодні маємо. Це олігократія. Це беззаконня судове, тому що суд завжди розглядали як песика такого. Продовження влади. Так, ну звичайно. От. І боротьба ж іде не за реалізацію ідей. От сьогодні, за що бореться Зеленський? Хто буде Конституційним судом керувати? Да? Хто за буде владу, керувати парламентом? Чи парламентська більшість, чи одноосібно президент? Тобто, за, не за владу, за Совєтський Союз. Та генсекретар був і головою держави, і головою уряду, і головою парламенту, і головою суду, ну цар-батюшка. Тому боротьба в Україні не за реалізацію ідей, боротьба в Україні за посаду царя, якого немає да, в Конституції. Бо навіть ми бачимо ну, таке суспільство. Я думаю, головна проблема нашої демократії – це те, що ми не маємо основну цеглинку, тобто такого зрілого відповідального громадянина. А хто його виховував? Бо на Заході це ж були цензи, тобто десятиліттями, часто століттями. Тобто в Америці на час заснування права голосу мали близько 13% громадян. Білі, чоловіки, власники після там певного віку. Їм було що втрачати. Тобто ти неправильно проголосував, ти тут же відчув на своїх активах, що ти помилився. Да. Коли пролетаріат, йому втрачати нема чого, то за гречку або просто сподобався, як такий гарний хлопець. Да. І тут же в цьому є проблема. Ми бачимо, що ну, як мінімум з часів Янукович, Ющенка був трошки виняток, але президент заводить найбільшу фракцію в парламент. Там.
І це дає йому можливість фактично виходити далеко за межі повноважень, прописаних в Конституції. А це так. Ще хтось йому підказав, знайшов РНБО як чарівну паличку. І не треба цих депутатів довго обходити. Оп! І все, як говорив Аваков, ми ж навіть особливо читати не давали. Став підпис і проходь. Класичний монарх. Так, да, але ми бачимо, що народ ці прості рішення, на жаль, сприймає. Звичайно. І в цьому ж є, здається, проблема, щоб вскрити оцю от, нездорову ситуацію з парламентською, ну, матимемо фракт 10-15% голосів. Знову ж таки, ну, ви очолювали фракцію, ви були в парламенті і бачили, як їх затопили цю легіслатуру, затопили великі гроші. Так. І позиція, яка дозволяє якби спробувати переформатувати саму систему, це, на жаль, президентська позиція. От як за партію у нас же не голосують. У нас настільки звикли за люди. Да, це чия партія. Назву часто навіть не знають. Не знаю. Да. А ідеологію тим більше не знають. А ідеологію тим паче не знають, бо ну, людей раз у раз обманювали. Вони зрозуміли, що навіщо то читати, бо це так ЦВК вимагає там якусь програмку мати. Чи бачите ви, от, все ж таки є відмінність. Ви абсолютно правильно говорили, що там 90-ті, початок 2000-х прийшли під прапором боротьби там комуністів з комуністів, таке, там, ідеологів з виробника. Да, так. Да. Але ж зараз виросло, ну от Зеленський це дійсно така вікова революція. Тобто при всіх їхніх мінусах це люди не Савка. Тобто вони зовсім з іншої планети, з Тік-Тока. Планети Тік-Ток. Чи зараз, тобто, сформується у бізнесу насамперед, без згоди, ну що брати з тьоті Тані прибиральниці? Ну от вона подивилась десь телевізор, побачила, хтось хорошо говорить, наобіцяв, що все, за все гарно, проти поганого. Да. Ну і врешті, да, закохалася. Чи може бізнес сформулювати, і це ж дві в одному, тобто з одного боку партія як структура політична, так. Але з іншого боку лідер, бо ну от люди дивляться комусь в обличчя і часто ірраціонально відчувають, що за цього буду голосувати, за цього ні. Оцю вибудувати два в одному, тобто щоб була і ракета, яка несе, і боєголовка як лідер, який має шанс пробити цю ціну. Рецепт дуже простий. Спочатку треба робити носія, ракету. Політичну партію, яка представляє ідеологію малого середнього підприємництва. Тобто ідеологію нормального бізнесу, який платить податки, створює робочі місця і виробляє додану вартість. Так, виробляє, тобто наповнює державний бюджет. Без цієї конструкції жоден лідер не спрацює. Ну, знову ж, я не люблю далеко там в історію українську, але тим не менше хочу сказати, що президент Ющенко дійсно був гарний президент. В якому сенсі? Досвід, причому досвід прем'єр-міністра, успішний досвід. Да, він же з бартеризації вивів у фінансові стосунки українську економіку. Це колосальний. Я чудово пам'ятаю, бо я тоді починав. Як банкір, грошова реформа. Це також велике досягнення Ющенка особисто. Тепер президент. А от президент всі незадоволені. Ну, здебільшого там незадоволені. Міг зробити більше. Погоджуюся, міг зробити більше. А інструмент парламентський у руках Ющенка був? Не було. Наша Україна не мала більшості. Так, набігло під президента Ющенка дуже багато. Але я вам скажу, із власних ініціатив законодавчих, я ж тоді залишився в парламенті, я не пішов в уряд, причому принципово не пішов. Бо кажу, Віктор Андрійович, в парламенті потрібно в першу чергу забезпечити всі революційні зрушення законом, так як це робив в екологічній реформі. І почав, до речі, з малого підприємництва. Прем'єр Тимошенко, нагадую, перший прем'єр Ющенка Тимошенко. Перше, з чим я до неї прийшов, кажу, Юлія Володимирівна, в першу чергу завдання уряду президента Ющенка, мале середнє підприємництво, відкрити всі шлюзи і випустити все, що можна туди. Всю енергію дайте, урядову, законодавчу, все інше. Прекрасна ідея. Юрій Іванович, давай, берися за цю справу. Я кажу, Юлія Володимирівна, я звичайний депутат Верховної Ради України з одним голосом. Уряд, ти проводиш переговори там, шукаєш більшість під урядове рішення. Але я можу допомогти, що треба робити. Правильно, приходь, там організувала мені хурал, там ці урядові структури, які займаються підтримкою підприємництва. Голова
комітет був спеціальний. Правильно, Кужель його очолював до спочатку того, Багазловська. Спочатку до Кужель там ще була, була людина. Да. Я послухав ці всі рецепти і кажу голові комітету питання. А ви вивчали практику, наприклад, прибалтійську, поляків, які дуже успішно пройшли термін, за короткий термін, вивели мале-середнє підприємництво на найвищий рівень. Юрій Іванович, ми все вивчали, весь світ. Кажу, ви можете мені дати матеріали прикладів? Можемо. Дали, знаєте кого? Білорусів і Казахстан. Я кажу, а де Прибалти? Де? Мова зрозуміла. Ну, відповідь зрозуміла, так? Далі, коли вони почали чергові програми писати, я сказав, Юрій Володимир, якщо ви так будете працювати, ставте хрест на ці ідеї. Друге, з чим я приходив, дороги. Дороги – це кровеносні судини підприємництва. Без судини, цього нічого не буде. Слава Богу, хоч Зеленському хтось цю ідею там, ну, цуплять багато там, але лишиться в вигляді хоч якоїсь там дороги, там вже нічого не було. Це правда. Ну і так далі. І по енергетиці. Питання, от, що міг зробити президент Ющенко із такою прем'єр-міністром, яка займалася тільки популяризацією своєї особи і готувалася вже на президентські вибори у 2008 році. Але ж є проста відповідь, чому він її призначив прем'єра. Це я з вами 100% я цю тему не хочу обговорювати, я знаю чого, чому і як це все відбувалося, але я не хочу обговорювати. Тобто політично він же руки не були зв'язані у нього? Звичайно. Принаймні одразу після перемоги революції. В кадровому питанні тут я дискутувати з вами не буду. Тому, можливо, є сенс, ну, знову ж таки, це ризиковано, бо президентська посада дуже персоналізована. Дати більше влади, потрапить черговий Янукович. Да. Категорично проти. Тому я теж думаю, що треба зміщувати, повертати, точніше, центр, да, decision making, тобто ухвалення рішень в парламент, бо це більш представницький орган. Врешті логіка посади президента. Переможець отримує все. Так. Тобто ти навіть зібрав там відносно більшість голосів, але ти на 5 років цар, виборний цар. Пане Геннадію, дивіться, конституційна кухня, скажу конституційний рецепт, європейський, до речі, працює гарно. Французька конституція, так звані плаваючі повноваження президента. Президент, коли має більшість в парламенті, має більшість, він очолює уряд. Він фактично є і головою уряду, і президентом держави. Немає більшості, до опозиції переходить парламентська функція. Голова уряду вже конкурує із президентськими повноваженнями. Це правда, але ця система ж дуже пов'язана з конкретною персоналією. Тобто це так, де знайти Деголя? Де знайти Деголя? Давайте почнемо із того, що де знайти політичну партію, яка принаймні об'єднає підприємців. Ви знаєте, це з цього треба починати. Над цим треба працювати, бо я з вами згоден, бізнес дуже сильно змінився. Я особливо дивлюсь на от молодих хлопців в IT в цій сфері, там тільки IT. Це зовсім це не ГПТ 90-х, де там. Ну, тобто це розумні люди, які гарно повчились, які володіють мовами, які там пожили, розуміють, як воно працює. І вони зробили свої статки в дуже конкурентному середовищі. Це там не там порадичатись з президентами. Пане Геннадію, ви хоч і назвали мене вже так званим досвідченим політичним пенсіонером, але я пенсіонером не казав, я сказав, ви досвідчений політик. Я жартую. Але я дійсно відкрив вам секрет. Я майже на щоденній основі працюю з бізнесом і пояснюю ці всі речі, як оце зараз ми з вами говоримо, чому вони повинні об'єднатися і створити свою політичну силу, політичний інструмент і дати Україні перспективу. Інших шляхів немає. Якби були інші шляхи, я дійсно дуже багато вивчав різних досвідів різних країн, немає іншого шляху, ніж представити виробничий інтерес у парламентській більшості, в уряді, у посаді президента. От тоді все стане на свої місця, і тоді почне ефективно працювати вся політична система України. Навіть із цією конституцією. Ну, тут у мене є сумніви з моїх знань, але я думаю, що тут в іншому, в базовому тезі, я з вами абсолютно погоджуюсь, що саме бізнес має стати замовником на нову якість матрицю, політики. На нову якість політики. Да, щось має бути змінено в плані інституційному, а щось і в плані етосу парламенту. Ви ж пам'ятаєте, там, якими б не були недосвідченими політики початку 90-х, це були справжні політики, люди з ідеєю, там, навіть ліві. Вони щось вірили, мені розповідали, я тоді ще не заходив в парламент.
сиділи, писали законопроекти, якби, тобто, ну, були справжніми парламентарями в якомусь західному сенсі. Так, це так. Була така дуже жвава дискусія, переконували, когось здавалося переконати, тобто люди змінювали свої, а потім, напевно, Павло Іванович зрозумів, що як бабло перемагає зло. Та, творцями української політичної олігократії це були Суркіси з Медведчуком, Лазаренко з Тимошенко і Донецький клан. Три клани, які економічні, дуже потужні клани, які увійшли в парламент уже своїми так званими політичними проектами, і почалася купівля голосів. Це був 1998 рік, вибори. Ми вже проконстатували, тобто для історії записали, коли трохи, не туди пішла українська політика. Розвиток, політика, да, саме політика, бо з економікою там вона більш траката. Так, більш. Але я дуже сподіваюся, що от через цю відчуття такої, ну, якщо не катастрофи, то великої кризи, знову ж таки, особливо бізнес, якому є що втрачати, найбільше втрачати, дійсно почне розуміти, що якщо він не займається політикою, політика займається їм, причому у вигляді маски-шоу, правоохоронних органів. Я думаю, президенту так сподобались санкції, що там, ну, вже ж контрабандистів у нас сотні, да, це ж вже не олігархи, тобто можна кожного вписати. Митницю бачив, проходив, зелений коридор, напевно, контрабандист. Я хочу вам подякувати за цю розмову і побажати і нам, і українцям, які нас будуть дивитись десь на ці свята, і головне українському бізнесу зрозуміти просту, здавалося б, річ, але яку важко от прийняти, що спасіння утопаючих – це справа рук самих утопаючих. Якщо з Україну не перетворимо на ефективну політію і комфортну країну, ми її ніхто не зробить. Не Захід, не Схід, тим паче не Схід. Руїну тут залишать, поле боя перетворять. Але якщо ми хочемо жити в цьому домі, його треба зробити тільки цими ручками. І найбільш талановиті ручки – це, звичайно, у нас підприємці. Ви як професійний політик, який знає цю кухню, я як науковець, тобто з радістю не тільки допоможемо, не будемо давати їм спокою, щоб вони це зрозуміли. Бо вони люди зайняті, їм весь час треба нагадувати по кілька разів на день, що маленькі проекти розквітають тільки в правильній великій матриці, а це саме про політику. Ваша роль в цьому унікальна, конституційна кухня, вона повинна вести в правильному напрямку. Дякую, Юрій Іванович, за нашу розмову. Ну і всім гарного Нового року і Україні звершень. Все ж таки почати виходити на нормальну європейську орбіту. Можливо, після кризи, але сподіваємось, не після війни. А я віри України всім хочу побажати. І тоді набагато швидше буде цей процес реалізовано. З Новим роком! Щастиво!